Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, надзвичайно важливі законопроекти, які насправді впливають на кишеню кожного українця. Адже функціонування Незалежної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, незалежно від монополістів, незалежно від влади, це значить зниження тарифів. Якщо комісія підлегла владі, якщо комісія має, на неї мають вплив монополісти, тоді українці з власної кишені мають оплачувати корупційні рішення по тарифах. І ми це бачимо на прикладі нині діючої комісії під керуванням Вовка в овечій шкурі Рошенівського, пана Вовка, який щомісяця піднімає тарифи, бо вони корупційні змови там з олігархами російськими в тому числі мають, а сплачують за ці корупційні змови українці, кожен із власної кишені. Тому фракція Радикальної партії не буде підтримувати законопроекти, які в підсумку призведуть до підвищення вартості надання житлово-комунальних послуг для громадян, і ми реально не бачимо незалежної комісії, Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг. Відповідно до Конституції перелік повноважень президента вичерпний. У цьому переліку немає повноважень на створення НКРЕКП. Водночас ми бачимо функціонування залежної від влади комісії, як наслідок страждають усі громадяни. Тому що комісія сьогодні не незалежний орган, тому що комісія керується не законом, а комісія керується забаганками, чемоданами, які заносять до цієї комісії. Тому фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг була створена в абсолютно незалежний спосіб, щоб на діяльність цієї комісії не мав впливу ні президент, ні уряд, ні парламент, щоб члени цієї комісії були незалежні і від монополістів, і від впливів влади, і щоб склад нині діючої комісії був негайно змінений, щоб туди прийшли незалежні люди, які мають досвід роботи і які усвідомлюють свою відповідальність за прийняті рішення, що кожне їхнє рішення лягає або ярмом на кишені українських громадян, коли люди не можуть звести кінці з кінцями, коли сьогодні кожен українець має працювати на тарифи. Покажіть мені хоч одну країну в світі, де людина 24 години на добу працює на те, щоб заплатити за комуналку, і в неї не вистачає на це грошей. До чого ви, паразити, народ довели? До жебрацтва. Ви сьогодні хвалите, що 9 мільйонів домогосподарств отримують субсидії. І, мовляв, це великий подвиг, вам за це зірку героя дати надо. Да вас за це розстріляти надо. Тому що коли 9 мільйонів людей отримують як жебраки субсидії, в України немає майбутнього, в Україні немає розвитку. Тому що багата і могутня країна буде тоді, коли люди платитимуть податки і житимуть достойно, і матимуть нормальні зарплати, а не жебракувати завдяки вам. Дякую. Наступним доповідачам